дзвони дзвонять, великодні, голосні, всюди втіха, всюди гомін, всюди радісні пісні. То святкуйте, славні бойки, хай квітує рідний край, хай радіють всі на світі великоднім цим святам. Я весна, весняночка, пригарна я панночка, прийшла вас вітати, гаїлки співати, писанки малювати, Великдень справляти, свяченим яйцем усіх частувати. Беріться за руки, у коло ставайте, під сонечком ясним танцюйте, співайте. Гарно в нашому садочку, як дівчині у віночку прийти вись. Де травичка, там метелика, де квітка, там є чмелик любо скрізь. Заспіваймо і підскочмо, лиш травичку не столочмо, бо шкода. Розвивайся на садочку, прийми нашу співаночку, йде весна. Малюй сонце, полотно з небес, і крашенку, як усмішку підносить, Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Добрий день, добрий день, Бойківський краю, добрий день, Україно! Доброго дня всім, хто зібрався сьогодні в цій залі і тим, що дивляться нас по телебаченню. Саме так розпорядився Бог, щоб у цей світлий вівторок народилася надія третього тисячоліття, талановита бойківчанка, автор і виконавець, володарка гран-прі всеукраїнських і міжнародних фестивалів «Осіннє рандеву», прем'єра пісні «Золотий тік», «Володимир 2004», «Захід 21-го століття», провідна солістка Державного академічного ансамблю пісні і танцю Міністерства внутрішніх справ України Марта Шпак. Яка в тобі таїться сила, могутню музику моя, які в тобі небесні крила, яка прозора течія, тобі, любов моя, відрада, тобі високі почуття, мольба і пристрасть, і порада, свята молитва і життя. Давно мене ти полонила, і володітимеш одна. Моя душа не наче ліра, моя душа не мов струна. В тобі живе моє спасіння у дні печалі і тривог. В твоє, о музико, проміння віддав мене навіки Бог. Та вступи, Боже, до нас, та вступи, Боже, Субтитры сделал.
золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня в'ється вдалині, і мрілива річка між гаями в'ється. Все це Україна, все це я і ти. І мрілива річка між гаями в'ється. Все це Україна, все це я і ти. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це любов моя. Гріться тут легко під пісні сопілки, доле ж моя доле щастя принеси. Материнська мова та любов землі, в світі все минає, тільки зостається. Материнська мова та любов землі. Моя Україна, Шпак. Христос воскрес! Христос воскрес! В сьогоднішній день також щиросердечно вітаю тебе, Марто. Перш за все, Господь кожній людині дарує талант. Це найбільше надбання, яке має кожен з нас. І наше завдання – його розкрити. І цей талант, який дає Господь, розкривши, дарувати людям, робити їм радісне,
добре життя і приносити цей талант на славу Божу. Тому саме бажаю, нехай цей талант тої прекрасної пісні, того прекрасного голосу буде окрасою нашої української землі, буде окрасою нашої української пісні, буде на радість кожним людям, які будуть на твоїх концертах і будуть завжди на славу Божу. Ми завжди знаючи про те, що на цій дорозі ми ніколи не будемо самі, з нами буде воскреслий Господь, який відкинув цей камінь від гробу і дарував людям нове життя. Так само будуть якісь каміння, якісь великі гори на цій життєвій дорозі, пам'ятай, біля тебе є Господь, який усуне цей камінь з твого шляху і дасть тобі шлях до перемоги. Бажаю перемог і звершень твоєму молодому творчому житті. Нехай благословить та збереже тебе Господь. Будуть завжди на славу Божу. Друзі, всі гості, які сьогодні тут, я дякую вам, що ви прийшли на моє запрошення. Я хочу сьогодні донести до вас часточку своєї душі, котра живе в моїх піснях. Пісні, котрі я творила для вас. Пісні, котрі принесли мені багато перемог в житті. І нарешті пісні, котрі війшли в мій перший авторський альбом «На світанку». Музика.
і мати доню виряжала. Іди, доню, шукай долю, так вона мені казала. Іди, доню, та вдягайся, шукай долю, розвивай. Душах. Дякую. Але мамина колискова, як пісня життя, оберігає нашу долю. І саме завдяки своїй матусі, їй дорогоцінній любові до творчості, до України, я пронесла свої рідні пісні всюди, де не була, чи то в Україні, чи то за кордоном. Тому для тебе з вдячністю, рідненька моя мама. Дрімота, коли
цей день не згадати одну свою дуже дорогу вчительку. Заслуженого працівника культури України Марію Михайлівну Подорожнюк. Вона мене вивела вперше за ручку на цю сцену. Вона навчила мене достойно працювати для України. Я дуже вдячна їй за науку. І хай спочиває з Богом і втіхою за нас, своїх учнів. Сміються й плачуть солові, і б'ють піснями в груди. Цілуй її, цілуй її. Знову молодість не буде. Ти не питаєш, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч всім, весна в цей день нам рада. Як іскра ще в тобі горить, і згаснути не встигла. Гори життя, щаслива мить, для смерті ж вічність ціла. Сміються й плачуть солові, і б'ють піснями в груди. Цілуй її, цілуй її. Знову молодість не буде. Цілуй її, цілуй її. Знову молодість. Марта Шпак. А я, з вашого дозволу, продовжу пісенну сповідь Марти Шпак. Її дитинство перебігало в Перекінську у дитячому зразковому фольклорному ансамблі «Маленькі бойки». Саме там вона навчилася досягати мети і додати на легкий, тернистий, творчий шлях. І завжди з нею на сцені була її старша сестра Аня. Ці талановиті дівчата завдяки своїй мамі Наталії Володимирівні Шпак перемагали на всеукраїнських та міжнародних конкурсах-фестивалях, виконуючи народні та авторські пісні акапельно. Їх спів зачаровував глядачів скрізь. Вони були незамінними учасниками всіх творчих заходів як Рожнятівського району, так і всієї Івано-Франківської області. Думаю, що зараз усі ми з вами залюбки поринемо у їх дитинство. Тож зустрічаєте на сцені аматорський колектив народних інструментів «Дивограй» та дитячий зразковий фольклорний ансамбль «Маленькі бойки». Коломийки, чорнобрівки, ой, коломийочки, співають їм дівчатонька, як ті писаночки. Ми прийшли на це подвір'я, хай потанцювати і бойки.
Це повтори колектива в дитячому зразковому фольклорному ансамблю «Маленькі бойки» та аматорському колективу народних інструментів «Вивобрай». На сцені лауреатці українських та міжнародних конкурсів, студентка Львівського державного музучилища імені Людкевича Аліна Мошура. Я з впевненістю можу сказати, що Буковина народила чи не найбільше славетних імен української естради, як піснетворців, так і виконавців. Саме з Буковини злетіли у світ Марічка, Черемшина, Водограй, Смирякова хата, Червона рута, та хіба все перелічиш? А чи можна забути славетні, неповторні голоси буковинських жайворонків Дмитра Гнатюка,
Назарія Яремчука, Василя Зінкевича, Софії Ротару, Володимира Івасюка, Мар'яна Гаденка, Павла Дворського, Іво Бобула, Лілії Сандулеси, Ані Лорак. І от сьогодні на цю сцену я хочу запросити ще одну продовжувачку пісенних традицій найспівочішого краю України. Вітайте на сцені Марта Шпак! Сонце, ріки, гори є моя країна, і про неї вам співає молода дівчина. Я щаслива, що вродлива, що пісню співаю, і по світу, по усьому хай вона лунає. Я щаслива, що вродлива, що пісню співаю, і по світу, по усьому хай вона лунає. Але найбільше я люблю Україну. І я
співаю для тебе, моя Україна. Піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери і в дібро. Де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду, а як вітер з полонини полетіти не захоче. А я хочу вам подарити ще одну візитну карточку Буковинського краю на слова Степана Галябарди, а музику отця Валерія Сиротюка. Буковино, Чернівці!
чую, покажи ми своє личко, на його поцілую. Буковина, буковинка, скагирі полонин, пісня моя хай летить повсюди. Буковина в Черніці, файна дівка на лиці, хто її побачить враз полюбить. Що є в лісі дикий, щоб їм пізно не ходила з тобою на музики. Небою селенику темненької ночі, лиш боюся, щоб дурять твої карі очі. Буковина, буковинка, скагирі полонин, пісня моя хай летить повсюди. Буковина, Чернівці, файна дівка на лиці, хто її побачить враз полюбить. Хай-я! Зібралися люди, які відбулися в долі Марти, які допомагали їй на шляху ствердження, які відкривали для сестричок двері на великі сцени області і України. Це видатний працівник обласного управління освіти Парипа Віра Михайлівна, головний лікар дитячого санаторію Ясень Васильків Зіновій Володимирович, викладач Івано-Франківського інституту культури Стефанюк Михайло Павлович, генеральний директор обласного державного телебачення Галичина Ольга Бабій, режисер театру поезії Мушля Сергій Володимирович Архівчук, геніальна композиторка, педагог по вокалу з Буковини Оксана Кирилюк, народна артистка України Лілія Сандолеса, начальник Державного академічного ансамблю пісні і танцю внутрішніх військ МВС України Віктор Михайлович Романуцький, піснетворець, але насамперед священник, отець Валерій Сиротюк. І саме від самої святої землі, де він зараз знаходиться, надійшло на адресу Марти вітання. Тож, давайте переглянемо його разом.
Дорогі глядачі, дорога родина, а бачите, в ці хвилини такі святочні, веселі, а воскресні, весняні хвилини, я знаходжуся на святій землі, в далекій чужині, в Ізраїлі, але кажуть, що є земля свята, а є земля рідна, і ось хочу думками линути на ту рідну землю, на Галичину, на Івано-Франківщину, до вас, родино, до тебе, Мартуся, бо знаю, що сьогодні у тебе в ці хвилини є відповідальна зустріч, зустріч з твоїм глядачем. Писати для людей – це так само відповідально, як творити і для Бога, бо Бог живе в душах кожного з нас. Я знаю, що до авторського концерту, до сольного концерту треба готуватися, щоб мати з чим прийти до глядача і слухача з повними долонями. І я знаю, Мартусю, що в тебе є повне серце, душа в тебе сповнена любові до Бога. Я бажаю тобі, Мартусю, щоб цей перша сходинка на дорозі до гарної поваги, навіть на дорозі до слави, стала одночасно сходинкою до Бога. Бо найкраще мистецтво – це є мистецтво служити Богу. Співай для Бога, твори для Бога, живи для Бога. І з святої землі я хочу діслати вам благословення не тільки для тебе, для твоєї родини, але й для всіх вас, дорогі глядачі і слухачі, що так чисельно сьогодні зібралися на ювілей молодої акторки Мартусі Шпак. Нехай Господь Бог благословить Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Свята земля, Ізраїль, отець Валерій Сиротюк. Разом з вами Христос воскрес! Воістину воскрес! Тюк з відеопривітанням, яке надійшло до нас аж з самого Ізраїлю. А зараз для всіх вас і в першу чергу для винуватиці сьогоднішнього свята пролунає духовне привітання від священника, який був свідком перших кроків творчого становлення Марти. Це лауреат третьої премії дитячого молодіжного фестивалю «Соколята», дитячий духовний зразковий вокальний ансамбль «Діти світла» Церкви Серця Ісуса і Серця Марії міста Долини Івано-Франківської єпархії, протоієрей, радник єпископа Івано-Франківської єпархії отець Вітольд Левицький. Христос воскрес! Якщо дозволите, я буду звертатися до пани Марти Мартусю. Я пригадую собі ті хвилини, коли ми десь були недалеко в тій творчій праці. Я собі думаю, що, напевне, мати і ця християнська родина вимолила сьогодні цей злет. Тому що молитва і Боже благословення – це є та сила, яка допомагає людині вхилювати ці таланти, які має людина. Направду, дуже тішуся і радіє моє серце, чуючи такий високий професійний взлет. Тому хотів би, щоб Мати Божа була для тебе завжди опікункою. Тому дарую духовний твір «Свята Марія», якого для тебе завжди захистом.
вибрала шлях той сама, бо віра тебе так вела, що раю земного нема, що раю земного нема, своїм ти життям довела, довела. Свята Маріє, свята Маріє, усі ми грішні, а ти одна. Сина зродила в той час, а син Бог Месія для нас. Любитися нам заповів, любитися нам заповів. Сказав, як позбутись гріхів, гріхів. Свята Маріє, свята Маріє, усі ми грішні, а ти одна. Свята Маріє, свята Маріє, для нас ти Божа, в душі одна. Отець Світоль Левицький. Щиро дякую Богові, і хай Господь допомагає тобі, Мартусю, тримати ту планку і брати її ще вище в духовному розумінні і в піснеспівах. Пісня єднає людей. А наступного гостя поєднує з Мартою ще і служба в Міністерстві внутрішніх справ України. На сцені лауреат міжнародних конкурсів, радник міністра внутрішніх справ України в Івано-Франківській області Володимир Коваленко. Хочу запросити сюди Марточку, Марточка, ваші оплески. Ви знаєте, вона призналась, мені дуже хвилюється, але давайте підтримаємо, підтримаємо.
Скажіть, що все добре своїми лопусками. Марточка, дійсно все добре, повір. Сьогодні в тебе чудовий день, приємний день, тому що зібрати стільки прихильників, зібрати рідних, близьких – це дуже добре. Сьогодні ти на батьківщині, і повір мені, сьогодні допомагають тобі навіть стіни. Я від імені всіх правоохоронців України хочу привітати тебе сьогоднішнім днем. Що хочеться побажати? Творчої наснаги, удачі, кохання, хороших пісень і глядачів. Хороших оплесків і теплих глядачів. І напередодні творчого вечора міністр подарив іменний годинник Марті і грамоту. Давайте привітаємо її. Тобі удачі і щастя, і щоб ще поруч була завжди музика, музика для тебе сьогодні, тому що ми живемо для неї. Ваші оплески! Моя кличе туди, де щастя моє все блукає, де листопад в танку своїм листям осіннім кружляє. Музиці тій чую тебе, погляд і ніжне зітхання. В музиці тій світ моїх мрій, в музиці наше кохання. Зорі на небі, хвилі на морі, це музика. Роси ранкові, сни кольорові, це музика. Перше кохання і вірне зізнання, це музика. Музика вічна, як вічна на світі любов. Ти пригадай, як навесні музика нас поєднала, струни душі твої мої нам назавжди зазвучали. І пригадай той зорепад, музику пізньої ночі, там я зустрів свою любов, твої усміхнені очі. Зорі на небі, хвилі на морі, це музика. Ранкові, сни кольорові, це музика. Перше кохання і вірне зізнання, це музика. Музика вічна, як вічна на світі любов. На світі любов. Зорі на небі, хвилі на морі, це музика. Роси ранкові, сни кольорові, це музика. Перше кохання і вірне зізнання, це музика. Музика вічна, як вічна на світі любов. Володимир Коваленко.
А ми продовжуємо переглядати світанок творчості нашої Марти, яка, навчаючись на Буковині, багато працювала і навіть встигала перемагати на міжнародних фестивалях як України, так і Угорщини, Німеччини, Польщі, Сербії. І все це зводилось до заповітної мрії – піднести українську пісню на високий щабель світової слави. А для реалізації цього бажання, звісно, стояло нове випробування – столиця України, бурхливе і непросте життя. Але наполегливість меж не знає, і Марта дуже швидко стала гордістю Державної академії керівних кадрів культури і мистецтв та провідною солісткою Державного академічного ансамблю пісні і танцю МВС України. І хоч тепер графік її концертів дуже напружений, вона знов і знов повертається до рідної землі, до рідного краю, до своєї родини. Зустрічайте, гідна донька бойківської землі, Марта Шпак! Соколята із родинного гнізда, і щодня молилась мати, щоб минала нас біда. Пам'ятайте у негоду будемо побік. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Летимо за синім птахом і за маривом ночей, під старим батьківським дахом сум заплаканих очей. Чарівних твоїх рік, те, що рідна ж з України, не забудемо побіг. Казковий рідний край, синя гора Україна, ти мене не забувай. Сині гори і долини, спів чарівних твоїх рік, те, що рідна ж з України, не забудемо побіг. Де б не була серце млину, казковий рідний край, синя гора Україна, ти мене не забувай. Сині гори і долини, спів чарівних твоїх рік, те, що рідна ж з України, не забудемо побіг. Де б не була серце млину, у казковий рідний край, синього
співала для народу. Ти у спеку та негоду, він про свої болі забував. Скрипка плаче та страждає, мою душу болем крає та навіває жаль. Скрипка плаче, сліз немає, в моїм серці завмирає туга моя і печаль. Майстер жив у бідній хаті, лиш на плач струни багатий він усе своє життя віддав. Щоб співала для народу, ти у спеку та негоду, він про свої болі забував. Скрипка плаче та страждає, мою душу болем крає та навіває жаль. Скрипка плаче, сліз немає, в моїм серці завмирає туга моя і печаль. Я завжди відчуваю і погляд ніжний.
щасливо, всім неодмінно збулись. Вірності квітка не в'яне, розам її не дамо. Згодом духмянішим стане запах, який ми п'ємо. На всі часи, на всі віки, край зоряного неба. У тебе я, у мене ти, і іншого не треба. На всі часи, на всі віки, для тебе я співаю. І погляд ніжний, неземний, я завжди відчуваю. І погляд ніжний, неземний, я завжди відчуваю. Аби привітати Марту. Він щиро вірить у неї, її творчість, в її майбутнє. Зустрічаєте на цій сцені поет, композитор, співак, народний артист України Мар'ян Гаденко. Христос Воскрес! Я хочу привітати насамперед під ваші оплески Наталю Володимирівну, маму, яка дала життя цій обдарованій дитині. Марту, вітайте ви, а я маму. Наталя Володимирівна. Ви знаєте, я тепер можу сказати, що у нас по-буковинськи на Пасху тричі цілуються, я маю право. Фестивалі прем'єра пісні, батьком якого є Мар'ян Ілліч Гаденко, цього року вона здобула перемогу як автор і виконавець пісні, що була визнана кращою за анкетуванням українського глядача. І саме з цією переможною піснею я запрошую на цю сцену володарку гран-прі
міжнародного телевізійного фестивалю «Прем'єра пісні». Зустрічайте на сцені Марта Шпак! Ой, піду я по зорю небесною, подивлюся на неї чудесною, заспіваю, що бажає серденько, що почули ви мене, лелеченьки. Заплету я коси в трави росяні, заквітшаю душу й прихорошу її. Полечу на крилах до лелеченьки, що живе в душі моїй далеченько. Моя душа немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля. Така неволя, а в синім морі
до мене у сні. Повіруй мені, повіруй мені. Я знову співаю і благаю, прийди ти до мене у сні. Повіруй мені, повіруй мені. Я вдячна Богові, що подарив мені сьогоднішній день. Я вдячна моїм батькам, що подарили мені талант творити і співати пісні. Я дуже сподіваюся, що мої пісні будуть потрібні кожному українцю. Сподіваюся, що якщо стою сьогодні тут на цій сцені, якщо мені вдалося запалити у ваших серцях вогонь, а в очах радість, я думаю, що я недаремно стою на цій сцені і співаю вам на біс. Стою я перед вами, бачить Бог. Стою, співаю щирий монолог.
є світло рам, і вже далеко тінь коліс. Почую браво, заспіваю вам на біс. Оркестр зіграє, як в останній раз. Мій хрест вам доспівати пару фраз. Та так, щоб стих, затамувавши подих зал. Молю Господа одне, щоб сили дав. Одна лиш в світі музика свята. Вона увесь, мов вільний птах, зліта. Вона одна зруйнує стіни і зведе мости. Лиш в ній є все, чого в житті шукаєш ти. Оркестр зіграє, як в останній раз. Мій хрест вам доспівати пару фраз. Та так, щоб стих, затамувавши подих зал. Молю Господа одне, щоб сили дав. І дуже скоро Україна буде найкращою, найсильнішою і найміцнішою країною в світі. Дякую вам усім! We'll be right back.
ви тереміди грайте, ви цимбали хай желине наша слава. Іди, доню, шукай долю, так вона мені